Передвиборча кампанія тільки почалася, на спостерігача опори в Україні вже скоїли напад. Це ніяким чином не вплине на якість нашого спостереження, і ми будемо працювати в штатному форматі, паралельно відслідковуючи такі резонансні події і працюючи в передбачений законодавством, а також міжнародними стандартами спостереження за виборами. Вистачає фактів порушення закону про вибори президента. Майже за весь січень спостерігачі фіксують порушення кандидатами правил агітації на Закарпатті. Про виявлені факти, їх близько 10, представники громадянської мережі «Опора» повідомили до поліції. Майже всі вони стосуються зовнішньої реклами. По одному із них вже складено один адміністративний протокол. Заяви щодо газет і листівок, які не містять відповідних даних. Частина фактів містить ознаки використання адмінресурсу. Тому хочеться звернутися безпосередньо до кандидатів з проханням і вимогою як виборця. Давайте повернемо нашу кампанію в законне русло. За словами представників опори, термін подачі заяви до ЦВК закінчується 3 лютого. Наразі за пост глави держави виявили бажання змагатися 22 кандидати, але жоден з них досі не відвідав нашу область. Немає і масових акцій на підтримку когось із кандидатів. Це дає підстави охарактеризувати ситуацію ходу виборчої кампанії безпосередньо в Закарпатській області як така досить низька інтенсивність. Наразі на Закарпатті створено 6 одномандатних округів. Тільки ж буде і виборчих комісій під час виборів президента, яке, нагадаємо, відбудеться 31 березня.